хочу наголосити, що в місті Кам'янець-Подільському та Кам'янець-Подільському районі проводиться призов на строкову військову службу громадян України, які підлягають призову на строкову військову службу. Призовники, яким надійшла повістка районного військового комісаріату, або яких було оповіщено на явку до призовної дільниці Кам'янець-Подільського військового комісаріату, зобов'язані, наголошую ключове слово, зобов'язані прибути в пункт і в строк в зазначеній повісті. Відповідно статті 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, у разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, громадяни призовного віку зобов'язані з'явитися до призовної дільниці міста Кам'янець-Подільського в 10-денний строк з дня початку відповідного чергового призову, визначеного указом президента України. Наголошую, що черговий призов розпочався з 1 жовтня 2018 року по кінець грудня 2018 року. Керівники підприємств, установ, організацій, навчальних закладів відповідно цієї самої статті Закону України про військовий обов'язок і військову службу, незалежно від форми підпорядкування та форми власності, на вимогу військових комісаріатів забезпечують своєчасне прибуття громадян призовного віку до призовних дільниць відповідно вимог військового комісара. Кожному призовнику, який перебуває на обліку у військових комісаріатах, після набирання чинності указу президента України про проведення заходів призову, забороняється зміна місця проживання. Також він зобов'язаний прибути до свого військового комісаріату, де він перебуває на військовому обліку. В даний час проводяться розшукові заходи по тим призовникам не тільки міста Кам'янець-Подільського і Кам'янець-Подільського району, а інших територіальних одиниць, де ці призовники перебувають на обліку і ухиляються від виконання військового обов'язку. Наголошую, ухиляються, свідомо ухиляються від виконання військового обов'язку. Звертаю увагу, що у кожного призовника повинно бути приписне посвідчення, в якому є графа, де здійснюється запис про надання відповідною призовною комісії відстрочки від призову на строкову військову службу. Якщо такого запису немає, необхідно терміново прибути до військового комісаріату з даними документами і здійснити запис в визначені документи. Хочу також наголосити на призовників-студентів. Ви зобов'язані відповідно статті 17 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, наголошую, зобов'язані подавати до 1 жовтня у районі міські військові комісаріати документи, що підтверджують ваше право на відстрочку. Призовники, які не надали до 1 жовтня підтверджуючі документи, втрачають підставу для надання відстрочки від призову на строкову військову службу і повинні бути призвані, будуть призиватися під час здійснення заходів чергового призову на строкову військову службу, а саме осінню 2018 року. Тих призовників, які своїми діями ухиляються від виконання свого обов'язку, буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Формується один державний реєстр бази військовозобов'язаних, а також призовників, по яким будуть прийматися відповідні рішення. Хочу також наголосити, що ті громадяни призовного віку, які призиваються на строкову військову службу, вони проходять службу на території України, і не залучаються до виконання завдань операцій Об'єднаних сил. Ще раз наголошую, не залучаються. Хочу також наголосити батькам, що ваші діти, не спонукайте ваших дітей порушувати закон.
Тому що ваші діти повнолітні, і самі повинні приймати рішення, а також виконувати свій обов'язок. Існують факти, що керівники підприємств, установ, організацій порушують законодавство в сфері оборони, а також своїми діями перешкоджають діяльності Збройним силам України, приховують призивників, свідомо беруть їх працювати на свої підприємства, в яких вони неофіційно оформлені. Звертаюся до всіх керівників, не порушити, будь ласка, чинне законодавство. Повідомляю вас також, що в разі прийняття, чи це призивника, чи це військовозобов'язаного, ви зобов'язані повідомити про прийняття цього призивника на роботу відповідний військовий комісаріат за територіальним принципом.